Добрий день, я студентка другого курсу Шахматова Тетяна, спеціальності права. Проходжу практику в навчальному юридичному центрі «Правова студія». Під час проходження практики я надаю правовий висновок та консультую людей. Також реєструю в паперовому та в електронному вигляді. Під час проходження практики я мала досвід з 5 клієнтами щодо отримання спадщини, щодо отримання субсидій, вивезення дитини за кордон та відвідування гуртожитку іноземними громадянами. Я вважаю, що ця практика надає мені більш високий досвід. Я вважаю, що ця практика надає мені неоцінений досвід в майбутній моїй професії.